вітаємо з новим 2020 роком. Вітаємо з новим роком. Вітаємо. Я шостий рік зустрічаю новий рік з компанією Smarty System. І дуже цьому рада і щаслива. Бажаємо, щоб в році новому завжди вас супроводжувала удача, успіх, легкість і взаєморозуміння. Щастя, здоров'я. З наступаючим новим роком. Вітаємо. Бажаємо, щоб новий рік був сповнений казкою, новими враженнями, новими звершеннями, а також здоров'ям і довголіттям. Нехай все буде так, як хочеться. З новим роком. З новим щастям. З наступаючим новим роком. Успіхів, успіхів, успіхів. Вітаю. Мої любі і дорогі. Вітаю всіх з прийдешнім 2020 роком. Бажаю, щоб в новому році кожна мить цього дня наповнювала вас любов'ю, щастям, радістю. В новому році багато успіхів. Дорогі друзі, з наступаючим новим роком. Happy New Year for everybody. I wish you be happy. З наступаючим новим роком, всього самого доброго. Будьте любимими. Будьте єдиними і коханими. З прийдешнім новим роком. Всього найкращого. Хочу пожелати всім, щоб були здорові. Я як доктор, хоча я клініцист, хочу сказати, ребята, давайте більше піти таблеток. Бажаю, щоб всі мали задоволення від цієї компанії, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Всім здоров'я, побажання найкращого і до зустрічі в слідуючому році з прибутками і з новими приборами. Тож хай вас той ентузіазм не покидає і буде на многі благі літа. Хай вас Бог благословляє і щоб ваші можливості перевершили ваші бажання. Дай вам Боже здоров'я, успіхів і натхнення. Давайте любіть друг друга, уважайте друг друга і давайте ще дуже багато років зустрічатися на таких праздниках. 2020 роком.